Дмитро готувався до ротації, яка планувалася на 4 вересня. Хотів трошки відпочити та знов повернутися на службу до української армії, щоб боронити державу від путінської навали. Але доля розпорядилася інакше. За вікном було 30 серпня. Зайнявся бій, був близько 9:30. От, нас підняли по тривозі. Ну і в ході бою, на жаль, все, що я пам'ятаю, це свист снаряду, і він мене влучив. Сказали, що попала граната від РПГ. Снаряд від протитанкового гранатомету не розірвався. Це врятувало Дмитру життя. У разі вибуху український воїн загинув би. Але граната, яка прилетіла з боку бойовиків, сильно пошкодила руку. У Дмитра фактично був вирваний ліктьовий суглоб. Це поранення зробило руку бійця нерухливою. Для її відновлення, скоріш за все, доведеться встановлювати штучний суглоб. В настоящее время наши врачи планируют операции, которые надо проводить для восстановления руки, для восстановления суставов. Наши врачи готовы сделать все эти операции, и мы постараемся нашему молодому офицеру, ему 28 лет, восстановить в руке подвижность. Досвід подібних операцій в лікарні Мечникова є. У 2014 році аналогічне поранення отримав Дмитро Ярош. Відновлювали руку йому саме в обласній лікарні імені Мечникова. Зараз пан Ярош спокійно орудує кінцівкою, яку йому врятували у Дніпрі. Сергій Риженко розповів, що разом із Дмитром 31 серпня в лікарню Мечникова доставили ще одного українського військового з важким пораненням кістей рук. Звати його також Дмитро. Після ретельного обстеження бійця перевели у 16-ту лікарню, яка спеціалізується на подібних травмах. Наша задача в настоящее время сделать все возможное, чтобы эти хлопцы могли не только жить, но и двигаться, жить полноценно. Олександр Славний, Костянтин Кесар, Опенюс, телеканал «Відкритий».